звертаюсь до всіх мешканців Миколаївщини стосовно опалювального сезону. Хочу всіх завірити, що опалювальний сезон проходить в штатному режимі. Вже підписані всі договори з «Нафтогазом», виділено нам ліміт і все працює. І нема жодних перепон в цьому. Крапка. Друге питання. Стосовно того, що сьогодні система не досконала і ми знаємо, що можливо будуть прориви. Тому сьогодні ТЕЦ набирає потужність. Мабуть, сьогодні або завтра буде потужність, і вона подасть воду в систему. Після цього очікуємо, що все пройде воно. Сьогодні соціалка вже буде підключена. По жилому масиву теж сьогодні будуть деякі підключення. Я так вважаю, що до кінця тижня буде відпрацьовано 40-50% повністю цього масиву. Далі буде остаточно визначено наступному тижні повністю покриття міста. Крапка. Чому такі події відбувалися? Тому що стосовно теплокомуненерго були порушені кримінальні справи і керівництво було відсторонене від виконання своїх обов'язків. Був призначений тимчасово виконуючий обов'язки. Мною особисто було проведено штаб. Після цього штабу я відправив керівників ТЕЦ-5 і теплокомуненерго до «Нафтогазу». Особисто займався, втручався в весь цей процес. Спілкувався з переломами, спілкувався з іншими людьми, займався Укргазом. І сьогодні ми маємо договори, сьогодні ми маємо ліміти, і сьогодні все в штатному режимі. Третє. Друзі мої, коли мене призначали на посаду, я звернувся до усіх з проханням. Давайте не будемо робити перше популізм. Друге. Давайте не будемо згущати або робити якісь заяви. Влада – це єдиний орган. Іншого немає. Влада – єдиний орган. Тому, будь ласка, усі якісь там чутки або побажання когось, да, когось звинити або когось причепити до цієї ситуації, я вважаю, що вони зайві. Ми є влада, ми будуємо разом наше майбутнє. Дякую.